Крим – це не військова база Росії. НАТО задля безпеки в регіоні не піде з Чорного моря. Мораторію більше немає. Від сьогодні українці зможуть легально купувати і продавати землю. Верховна Рада – позачергове засідання. На порядку денному – закони про олігархів та корінні народи. Новини на Інтрі. Олександр Васильченко. Добрий день. 705 інфікувань коронавірусом підтвердили в Україні за минулу добу. Одужало близько 2000 осіб, 51 людина померла. Найбільше заражень у Києві та області, на Харківщині та Одещині. Щепилися напередодні понад 80 тисяч українців, із них 60 тисяч другою дозою. Загалом повністю імунізовані майже 650 тисяч людей. Від сьогодні в Україні починається тестування електронних ковід-сертифікатів, які в подальшому використовуються для закордонних поїздок. Документ може бути отриматий через портал «Дія». За словами прем'єра Дениса Шмигаля, український сертифікат повністю відповідатиме європейським стандартам. Український документ повністю відповідатиме вимогам Єврокомісії. Сам документ можна буде згенерувати у застосунку чи на порталі «Дія». В перспективі документ також можна буде отримати у сімейного лікаря. Ми вже ухвалили необхідну постанову Кабінету міністрів, яка визначає порядок використання таких сертифікатів. Наша мета – повернути українцям можливість безперешкодно подорожувати світом. На фронті за попередню добу зафіксували 10 порушень режиму тиші біля Новгородського. Ворог застосував БМП та міномети 82-го калібру. Неподалік Новоселівки і Золотого-4 атакував українські позиції з гранатометів. Утрат немає. На Луганщині наші бійці знищили ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. На позиціях українських захисників побував Станіслав Кухарчук. Доки на фронті відносно затишчя, армійці не сидять без діла. Хоча на дворі і спекотно, але Ілля не випускає з рук лома. Каже, поки ворог дає змогу окопатись, це треба зробити і якнайшвидше. Працювати доводиться вручну, адже техніку на позиції не запустиш. Її одразу знищать. Ну, техніка, так, да, опасно під'їжджати. Чи все вручну? Так. Да. Ні, ну тут був як, проход був, окопна система була, ми її просто розширили. Більшість бійців цього підрозділу вже давно знає. Міцний бліндаж і глибокий окоп здатні зберегти десятки життів. Особливо тут, на околицях Новогнатівки. Наші позиції в прямій видимості ворожої артилерії. Теж споруди, все видно в них. Теж капуються. Володимир на фронті з 15-го року і добре знайомий з таким однобічним перемир'ям. Тиша, яка нині панує поблизу окупованого Докучаєвська, головного сержанта тільки бентежить. Мовчать. Їх, мабуть, все влаштовує, тому що, як сказати, є накази, ми військові. Нехай все одно, нехай бояться. Нехай сидять і бояться, і думають, чого так. Великоморка така маленька. Я тут проживаю. Ось так посеред війни, окопів та крові місце знайшлося і тендітній Розі. Вона медик підрозділу. Хоча й поділяє всі труднощі військової служби з чоловіками, але бліндаж у неї окремий. Тут так само чисто й охайно, як в оселі, де господарює жінка. Роза в армії 5-й рік. До цього вона врятувала життя бійцям у харківському шпиталі. Нічого страшного такого з верхнього. Це наша робота. І кожен медик, який йде на фронт, він повинен розуміти, що це робиться не для кар'єри якихось там зірочок, погонів чи ще чогось. Це наш святий обов'язок. І свій обов'язок мама, дружина, донька та медик готова виконувати до кінця, як і всі українські воїни вздовж усієї лінії фронту. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. У НАТО не збираються відкликати своє представництво у Чорному морі. Про це заявив спецпредставник Генсека НАТО Джеймс Апатурайо. Оскільки, цитую, Крим – це Україна, а не Росія. Він наголосив, попри спроби Москви дестабілізувати ситуацію в регіоні, союзники стоять на захисті власних принципів і не змінять позицію щодо свободи судноплавства.
Нагадаю, минулого тижня неподалік тимчасово окупованого Криму російські військові повідомили про відкриття попереджувального вогню в бік британського есмінця «Дефендер», буцімто через порушення так званого державного кордону. Міноборони Великої Британії заявили, корабель рухався територіальними водами України відповідно до міжнародного права. Згодом уже Нідерланди звинуватили Росію у безвідповідальних діях, коли винищувачі РФ симулювали атаки на фрегат «Евертсен». У Чорному морі нині тривають міжнародні навчання «Сібриз». Напередодні стартувала повітряна фаза маневрів. Військові з України, США і Великої Британії демонстрували свої вміння на летовищі в Миколаєві. Як усе відбувалося, бачила Марина Михайловська. У небо здіймаються два морських вертольоти-амфібії Мі-14. Їхнє завдання – виявити та знищити підводні човни противника. Далі модернізований Мі-8 з групою спецпризначення евакуює поранених, а з літака Ан-2 десантуються авіаційні рятувальники. На цьому етапі тренувань свої бойові навички демонструють підрозділи військово-морських та повітряних сил, сухопутні війська та прикордонники. На авіацію покладається це пошукорятувальне забезпечення, медична евакуація, викриття надводної обстановки, викриття повітряної обстановки, а також забезпечення дій кораблів в морі, а також забезпечення наземного компонента. Це перевезення особового складу, десантування як парашутним та безпарашутним десантуванням, а також імітація вогневого прикриття наземного компоненту. Дії українських військових супроводжують винищувачі британських королівських ВМС. І це вперше в історії «Сібризу». А от пілоти зі Сполучених Штатів демонструють можливості морського патрульного літака «Пі-8». Я стежив, з яким запалом українські підрозділи виконували показові польоти. І все це дає нам змогу зрозуміти, що ми наближаємося до взаємосумісності і відпрацьовуємо ці елементи дуже успішно. Повітряний компонент відповідає загальній легенді навчань. За її основу взяли реальний досвід окупації Криму. Тільки цього разу, ймовірне, противник кинув око на острів Зміїний, Тендру та Бесарабію. Наша авіація спільна з авіацією країн-партнерів і інших видів військово-вооружених сил України та складових сил оборони відпрацює спільні дії для того, щоб потім під час активної фази навчань виконати поставлені завдання. Відпрацювання спільних дій авіації організатори оцінили схвально. Самі ж льотчики наголошують, взаємодія на міжнародних навчаннях неабияк корисна. Є можливість ознайомитися з повітряними суднами інших країн та обмінятися досвідом у роботі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Сьогодні о 16:00 відбудеться позачергове засідання Верховної Ради. У порядку денному 9 питань. Депутати пропонують внести зміну до держбюджету, щоб виділити гроші на ремонт культурних пам'яток. Також розглянуть закон про корінні народи України. А ще документ про так звану деолігархізацію. Офіційно він звучить так. Запобігання загрозам національної безпеки, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті. І ще низку законів у сфері економіки. Закон про ринок землі від сьогодні чинний. Тепер можна купити сільгоспугіддя, проте не більше, ніж 100 гектарів в одні руки. Щоправда, таке право мають лише громадяни України. Продавати землю, яка перебуває у державній чи комунальній власності, не можна. Орендарі, які наразі винаймають у селян їхні паї, мають переважне право на викуп, якщо домовляться з власником. Такі обмеження діятимуть 2.5 роки. Після цього право на придбання землі матимуть юридичні особи, але не більше як 10 тисяч гектарів. Ліси під відеонаглядом. На Волині лісівники встановили десятки камер, щоб запобігти пожежам. Торік лише в регіоні вогонь знищив 90 гектарів зелених насаджень, а нині в Україні через спеку найвищий рівень пожежної небезпеки. Як сучасні технології допомагають в охороні лісів, розкажуть мої колеги. Зараз небезпечно тим, що в будь-яку хвилину може бути спешка. Спекотне літо додало роботи лісівникам. Цієї пори пожежа в лісі може спалахнути навіть від звичайного уламка скла.
Пожежі можуть виникати через різні причини. І через підпали людей мисні, через неумисні підпали це від вогнища в лісі. Недопалок, сірник, можливо, де відблиск піти від пляшки. Лише торік на Волині лісові пожежі завдали збитків на мільйони гривень. Цьогоріч, аби попередити біду, волинські ліси взяли під відеонагляд. 100% територія лісів покривається камерами. Взагалі одна камера має радіус дії 15 кілометрів. Тобто нас камера камеру перекриває. Ми бачимо кожен куточок нашого лісу. Камери встановили на пожежних вежах заввишки понад 30 метрів. Раніше там чатували лісники, а тепер оперативний черговий бачить усю картинку, як на долоні, просто з кабінету. Якщо пожежа піднімається дим, там буквально за хвилин 5-10 дим піднявся, я зразу дзвоню, щоб поїхали, провірили їх. Ракурс них до 30 кілометрів, бачать вони, навіть захоплюють Рівненську атомну станцію. Щойно відніється дим, на місце одразу мчать пожежні. Загалом в області за лісами стежать майже півсотні камер. Є ще й квадрокоптери. Завдяки електронним помічникам цьогоріч виявили уже понад 30 займань. Лише 2 в лісах, решта у сільгоспугіддях. От зараз будуть жнива, це відпалюють теж дуже багато випадків, що з поля от солому палять і воно переходить в ліс. Нині по всій Україні високий рівень пожежної небезпеки. Палити багаття в лісі заборонено. Тому вздовж доріг лісівники облаштували сотні ось таких рекреаційних пунктів. І хоч на них є спеціальні місця для вогнищ, відпочивальників просять багаття обов'язково гасити. Затушити можна різними навіть підручними засобами. Це і залити водою з пляшки, залити, проконтролювати, щоб воно не іскрило і щоб не було вогню. Якщо немає води, чи засипати піском. На протипожежні заходи у Держлісгоспах Волині витратили 4 мільйони гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Львів увечері накрила негода, сильні дощі з вітром, грози та град. Через відсутність електрики не курсували тролейбуси, автівки застрягли. У заторах на дорогах річки. Дощоприймачі не змогли впоратися із сильними потоками. Люди намагалися з-під дерев забрати своє авто, бо минулої п'ятниці через буревій на машини впало майже півсотні дерев. Кокаїну на 10 мільйонів доларів виявили прикордонники в Одесі. Півсотні брикетів з наркотиками за важки майже 57 кілограмів знайшли в одному зі складських приміщень. Кокаїн заховали і у вентиляційних люках контейнера з бананами, який прибув до морського порту з Еквадору. Слідчі встановлюють осіб, причетних до кримінального вантажу. Від сьогодні у Києві стартує зростає вартість паркування, і уникнути сплати буде складніше. На вулиці вийде посилений рейд інспекторів. Забиті автівками двори і щільно заставлені тротуари. Так, що пішоходу не пройти. Звична картина в Києві. І якщо в центрі з цим борються евакуатори, щомісяця забираючи на стоянку по 300 авто, то чим далі від центру, тим, відповідно, більше порушень. Люди дозволяють собі навіть у дворах вставати повністю на тротуарах і повністю перекривати рух. Нині година в центрі коштує 10 гривень. З липня буде до 35. Місто поділять на зони. У прилеглій до центру постояти вздовж дороги коштуватиме 25 гривень. А в спальних районах – 5. Вихідні, святкові та ніч – як бонус. Безкоштовне паркування. А ще планують надати знижки для постійних користувачів. Від 30 до 60%, якщо купуєш абонемент. Дмитро, свідомий водій, каже, з розумінням ставиться до підвищення. Ціни ростуть, інфляція в країні. Це більше питання не до міської влади. Нині в столиці можливий лише безготівковий розрахунок за користування паркомісцем. У минуле відійшли доволі зручні для водіїв паркомати. Лучше через термінал, якщо були б, як вони, паркомати. Вот. Ну, вони є, але вони не працюють. Їхнє місце охоче посіли люди в жилетах. Я зустрічав не паркування, а асистентів по паркуванню, котрі підходять до будь-якого місця, одягають жилет, допомагають, немовби, припаркуватися, випускають автівку, перекривають рух і беруть за свої послуги теж 20, 30, 50 гривень. Ці гроші, котрі ви сплачуєте, вони не йдуть на благо країни. І саме через них від паркоматів, пояснюють в інспекції, вимушено відмовились. Вони неефективні. Саме ці люди і псували їх, вони їх
Так, вони їх виводили з ладу, тому що невигідно було, щоб людина підходила до паркомата. Агресивно можуть відреагувати і на відмову платити, попереджає Михайло. Чесно говоря, ні разу не платив, я ж говорю чисто із-за того, що я там не оставляю машину. Тому що вони умні люди і можуть ще в придачу покалечити машину, якщо не заплатиш. Та легковажно сплативши 20 гривень такому шахраю, водій згодом отримував ще й у 10 разів більший штраф. Привчимо себе виходити з свого транспортного засобу і не давати ніякі кошти невідомим особам. Взагалі нікому не давайте кошти, тому що тільки безнальна оплата зараз на даний момент існує в Києві. І їхній, вони просто самі зникнуть з вулиці. Тож за підвищеними тарифами краще сплатити. Адже разом із новою ціною на вулицях з'являться інспектори, які перевірятимуть припарковані автівки. В інспекції визнають, донині для контролю порушень людей не вистачає. Але нещодавно набрали новий склад. І згодом парламент планує наділити їх додатковими повноваженнями. Вони зможуть штрафувати за незаконне паркування на місцях для інвалідів. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, телеканал «Інтер». Реєстрація електронних кабінетів вступників почалася. Вони необхідні, щоб подати електронні заяви для вступу. Триватиме цей етап 2 тижні. Далі з 14 по 23 липня онлайн заяви прийматимуть у вишах. На бюджет можна подати 5 заяв, на контракт 30. До 28 липня вищі навчальні заклади мають сформувати рейтингові списки абітурієнтів і оприлюднити перелік рекомендованих до зарахування на бюджет. У серпні вступники зможуть подати оригінали документів, також відбудеться зарахування на контрактні місця і проведення на вакантні бюджетні. У світі за останню добу понад 380 тисяч хворих на коронавірус. Найбільше у Бразилії, Індії та Колумбії. Померли майже 8 тисяч. За повідомленням агенції Bloomberg, у світі вже зробили понад 3 мільярди ковід-щеплень. Заможні країни вакцинуються у 30 разів швидше, ніж бідні. У Туреччині дозволили вводити третю дозу противірусного препарату. Йдеться про людей, кому за 50 років, а також медикам. Франція з 7 липня запроваджує платні тести для іноземних туристів. Вартість ПЛР-обстеження – 49 євро, на антитіла – 29 євро. Обов'язкове тестування тут передбачено для мандрівників із держав червоної зони. Україна до неї не входить. Електронні ковідні сертифікати від сьогодні запрацюють у Європі. Це цифровий документ, у якому будуть дані про щеплення, негативний ПЛР-тест або ж позначка про те, що власник нещодавно перехворів на коронавірус. Подорожувати Європою з ковідним паспортом зможуть жителі ЄС і Шенгенської зони. Крім того, посли країн Євросоюзу розширили перелік так званих безпечних країн. Їхні громадяни мають право вільного в'їзду в ЄС. Додали 11 держав, зокрема Молдова, Азербайджан, Вірменію. України в переліку немає. У США вибухнула вантажівка, яка привозила понад 2 тонни нелегальної піротехніки. Поранені щонайменше 17 людей, їх ушпиталили. Ударна хвиля пошкодила будівлі, припарковані авто. Мешканців найближчих будинків тимчасово евакуювали. За підозрою в неналежному зберіганні піротехнічних виробів, правоохоронці затримали 1 людину. Водночас про точні причини вибуху наразі не повідомляють. До 18 зросла кількість жертв внаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла 2 дітей. Нагадаю, тиждень тому в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під уламками досі перебувають 147 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників з Ізраїлю та Мексики. Кінець 7-го дня. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Мені дуже боляче повідомляти вам, але ми виявили ще 2 нових тіла в руїнах. А це означає, що загальна кількість жертв зросла до 18. Також із великим сумом, справжнім болем, я мушу сповістити, що 2 з них були дітьми 4 і 10 років. Джо Байден оголосив деталі масштабного плану модернізації країни, на який виділять понад $1 трильйон. Куди насамперед спрямують ці гроші, Дмитро Анопченко дізнавався плани нової владної команди.
Цей план – візитівка Байдена, як велике будівництво в Україні. Завдяки перебудові демократи хочуть два в одному – і країну до ладу привести, і підняти рейтинг нової команди. На що витрачатимуть гроші? Це понад трильйон доларів. Президент оголосив у Вісконсині, презентуючи свій грандіозний план. По-перше, пообіцяв швидкісний інтернет по всій країні. Наразі він відмінний у великих містах, але в глибинці проблеми. Другий крок – найбільші в історії США інвестиції в громадські перевезення. Міжміські автобуси, потяги, швидкісні електрички, як обіцяє президент, з усіх куточків країни. І особливо з маленьких міст люди зможуть діставатися на роботу швидше, дешевше і комфортніше. Перевезення стануть безпечнішими, швидшими і доступнішими. Більше можливостей у цій сфері означає ширший доступ до високооплачуваних робочих місць. А отже, і зарплати підвищаться. Байден також обіцяє надати пріоритет електромобілям. Мовляв, Китай – світовий лідер за їхньою кількістю, а Штати тільки на 8-му місці. А ще перевірити і замінити труби по всій країні – від водогонів до каналізації. І можна тільки уявити, наскільки це масштабний процес і скільки робочих рук знадобиться. Довжина наших трубопроводів – тисячі миль, і переважній більшості з них уже понад 60 років, а частині – навіть 80, тож багато труб протікає. Водночас президент просить ще 2 мільярди на так званий план перемирення. Це здебільшого підтримка родин. Але тут уже конгресмени саботують. Якщо на перебудову ще готові дати кошти, то фактично роздавати гроші бідним республіканці не хочуть, а їхні голоси потрібні. Все це чудово, але на велике будівництво по-американськи звідкись треба гроші взяти. І президент Байден у цій своїй же промові попередив. Він збирається, як сказав президент, трішки підвищити податки для американців. Втім, не для всіх, а для середнього класу і багатих. Тих, хто заробляє на рік більше 400 тисяч доларів. Єдине, від чого вдалося відбитися, це податок на пальне. Саме з нього, збираючи по кілька центів з галона, економічні радники нової адміністрації пропонували фінансувати масштабні ремонти. Проте тепер президент заявив, на цей крок не піде. Американці за час карантину і без того заплатили достатньо. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Наші футбольні фани не зможуть прилетіти до Риму на матч проти Англії. Через пандемію ковіду в Італії заборонено перетинати кордон туристам з держав Е-групи, до яких зараховано й Україну. Про це повідомили у посольстві нашої держави в Італії. Матч чвертьфіналу Євро Україна-Англія відбудеться 3 липня на стадіоні Олімпіко. Початок телевізійної трансляції о 22:00 за Києвом. Винуватець аварії під час велоперегонів Тур де Франс арештувала французька поліція. У суботу вболівальниця з плакатом вискочила просто на трасу. Один з велосипедистів намагався уникнути зіткнення і спричинив завал. 9 спортсменів травмувалися. Фанатка з місця події зникла, шукали її 5 днів. Нині вона у поліційному відділку міста Ландерно. Жінці інкримінують порушення правил безпеки і заподіяння тілесних ушкоджень. Перший міжміський політ на летючому авто відбувся у Словаччині. Там випробували автомобіль-трансформер. Він може їхати і летіти. За 2 хвилини розгортає крила, прикріплені до боків із розгону, здіймається у небо. За 35 хвилин транспорт здолав відстань у 75 кілометрів між містом Нітра і аеропортом Братислави. Працює на звичайному бензиновому двигуні. За словами інженерів-розробників, крилатий автомобіль здатен підніматися на висоту 2,5 кілометри і перевозити 2 людей загальною вагою до 200 кілограмів. Повністю заборонити продаж бензинових автівок із 2035 року, планує Канада. Про таке рішення повідомили в уряді. Впродовж наступних 14 років Україна має намір відмовитися від автомобілів із двигуном внутрішнього згорання задля досягнення нульового рівня шкідливих викидів. Влада вже розробляє низку заходів, які спонукатимуть громадян пересісти на транспорт, що не забруднює довкілля. Понад 200 робіт вуличного художника Бенксі можна побачити на виставці в передмісті Парижа. Там представлені оригінали й репродукції. Вхід вільний. Влаштував експозицію колекціонер творів митця Франсуа Берардіно.
14 років тому у Лондоні йому пощастило особисто познайомитися з анонімним Бенксі. Тоді художник ще не зажив слави, а нині відомий в усьому світі, хоча уникає публічності, не показує обличчя і приховує справжнє ім'я. Бенксі присвячує картини гострим соціальним темам і виступає проти мистецтва заради комерції. Для мене Бенксі став легендарним персонажем, як Зора чи Робін Гуд. Мені подобаються його витівки і те, як він кепкує з торгівців мистецтвом і галерей, жодна з яких не може гідно представити його роботи. Він бунтівник за натурою, і це мені теж до смаку. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.